Так, бійці територіальної оборони відпрацьовують пересування під час бою. Серед них 42-річний доброволець Валерій Гасець. Чоловік каже, на навчання приїхав з Мельниці-Подільської громади. Відточуємо навики, щоб якщо нападе агресор, щоб ми могли дати гідну відсіч. Навчання з тактики проводить інструктор Юрій. Відпрацьовуємо пересування відділення на полі бою під час вогневого контакту. Також пересування як праворуч, так і ліворуч, відхід з лінії вогню, перехід перехрестя, як правильно прикривати один одного. На іншій локації бійці відпрацьовують стрільбу з автомата лежачи. Стріляє резервіст Микола Плаксій. Сьогодні нас визвали для того, щоб підвищити свою майстерність військову. Ви стрілялися, бачили, вміли? Так, нормально, задоволені. Також бійці вчать надавати домедичну допомогу. Основне – це зупинка критичної кровотечі, огляд і евакуація з поля бою потерпілого. Окрім автомата, бійці територіальної оборони також стріляють з пістолета. Стрільбу відпрацьовує Андрій Кохан. На навчання чоловік приїхав з Монастириськ. В рамках єдиного стрілецького дня проходимо вогневу підготовку, відповідно, стрільба з пістолета для офіцерів, ну і стрільба з автоматів. Захищати Україну, особливо свій дім, фактично в межах своєї області, свого району, це вже обов'язок кожного. Такі навчання проводять кожного місяця, каже командир бригади територіальної оборони Іван Марченко. Участь приймають військовозобов'язані, відповідно, територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки районів. Тобто залучається на проведення такого заходу один з підрозділів, точніше, будемо сказати, два підрозділа бригади. Які підрозділи? Вони йдуть по графіку, там встановленому, да? Тобто для цього формується наказ, визначається, скажімо, підрозділ і кількість, яка військовозобов'язаних, які будуть залучатися для проведення цього заходу. Богдана Сарабун, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.